Бочки з молодим вином з урожаю 2019 у саме серце урочища Чезай доставили за давніми традиціями краю. Возами у супроводі костюмованої ходи та під звуки барабанщиць-мажореток. Так стартувало свято молодого вина на околиці міста Берегово. Відкуркували першу бочку урочисто. Це тільки початок. Наповнюємо. Молоде вино прибуло! Молоде вино прибуло. З таким окликом продегустували перший сонячний напій цьогорічного урожаю. Спочатку фахівці підприємства, аби оцінити його якість. За традицією, символічно келихом вина окропили землю, де росте виноградна лоза. Це громадний труд. Днем і ночі люди працюють. Во имя того, чтобы сегодня мы открыли эту бочку вина и осветили землю. Мы построили наше хозяйство в 95 году, потом посадили 272 гектара виноградников и сейчас пожинаем плоды. Що ми виготовили спеціально для цього свята? Це черствий і біле сухе вино, а також розе і сорту винограду Піно Нуар. До речі, дуже багато хто думає, що рожеві вина виготовляються шляхом змішування білих і червоних вин. Абсолютно ні. Червоні сорти винограду, в нашому випадку це Піно Нуар, бургундський сорт винограду. За рахунок того, що контакт зі шкіркою був нетривалий, ось і маємо таке приємне забарвлення. Куштували молоде вино гості свята, які приїхали не тільки із Закарпаття, а й з різних куточків України. Дуже гарне вино. Насправді ми тут другий раз, ми місцеві, але полюбляємо приходити в Чезай. Я навіть купила любиме своє вино, Red Blend. Настільки легко, настільки приємно. І чудово, що от зараз зустрічаєш людей, яких дуже-дуже давно не бачив. Ну, колись ти зустрічався, таке подія дуже чудова і свято. Цікаво, добре організовано. Скуштуємо вино, послухаємо музику. Поспілкуємося з друзями. І здесь мені дуже понравилось. Вкусне вино, дійсно вкусне, ігристе, таке от з ароматом. Чувствується настояще, чувствується зроблено душі, да? Це найважливіше. Молоде вино дуже гарне, приємне на смак, з такою дуже гарною ноткою, рожеве ми вибрали, дуже смачне. Українське найкраще, пити українське. Парад відкриття першої бочки, частування молодим вином, смаколиками, конкурси, розваги, безкоштовні екскурсії у музеї виноруба Чиза, концертна програма. Так весело, колоритно і атмосферно відзначили свято молодого вина на території одного з найпотужніших виноробних підприємств краю. Не оминули знакову подію для області і народні депутати від Закарпаття. Я завжди казав, що якщо з відповідальністю підходити до справи, так як підходять власники саме і організатори сьогоднішнього заходу, це є Чезай, то будь-який продукт, який виходить з-під їхніх рук, це є неймовірно смачне і вино, і те, що вони виготовляють. Народні обранці не тільки вірять у відродження традицій краю, а й всіляко підтримують розвиток виноробства. Розвивати виноробство будемо дуже швидкими темпами. Закарпаття – благодатний край, і у нас є все для того, щоб виноробство вийшло на європейський, я би сказав, світовий рівень. Треба трохи часу. На сьогоднішній день законодавча база готова для того, щоб винороби почали займатися виноробством і плоди їхньої праці нарешті були на полках наших магазинів. По-моєму, вже є перша ліцензія. Лише спільними зусиллями закарпатців, виноробів і представників різних рівнів влади бренд «Вино Закарпаття» буде розвиватися. Бренд «Вино Закарпаття» обов'язково треба розвивати. Українське вино, як таке, я не споживаю, тому що я споживаю закарпатське вино. Винороби України повинні обмінюватись думками, повинні обмінюватись досягненнями, повинні збагачувати одне одного. Це тільки на користь. Це збільшить прихильників вживання вина, котре зумовлено з певною культурою споживання. Краяни вірять, що вже за кілька років наше вино буде на полицях магазинів не тільки України, а й Європи. Адже всі передумови для цього є. Українське найкраще. Пити українське.